Запрошую до слова пані Тетяну Яблонь, уповноваженого представника депутатської групи Народного руху України у Чортківському районі. Дорогі жителі громади, прийміть найщиріше вітання з вашим святом. Знаєте, є такий вислів, що можна засіяти ниву, можна багато запланувати, але все у Божих руках. І сьогодні докладено багато зусиль, але я впевнена, що Бог покерує так, що ви гарно проведете свято, гарно відпочинете і благодатний дощ піде на нашу українську землю. Але я на сьогоднішньому святі з такої приємної причини. Чортківською районною організацією Народного руху України було проведено конкурс «Україна починається з тебе» поетичних, прозових творів та фоторобіт. І саме з вашої громади серед 13 переможців, 4 переможці, які роботи чиї визнані найкращими. Тому сьогодні я хочу подякувати педагогічним колективам Колиндянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, Великочорнокінецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за їхніх вихованців. Хочу подякувати учнів за активну позицію, бо конкурс називався «Україна починається з тебе». Ми зможемо збудувати міцну державу тільки тоді, коли кожен з нас буде робити усе добре на своєму місці. Тому зараз я хочу нагородити грамотою Чортківської районної організації Народного руху України за перше місце в конкурсі «Україна починається з тебе» в номінації «Проза Гордій Олесю», ученицю Великочорнокінецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, грамотою, книжкою В'ячеслава Чорновола та грошовою премією. Вітаємо, Олесю! Такою ж грамотою нагороджується учениця Колиндянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за друге місце у конкурсі «Україна починається з тебе» в номінації «Проза» Колісник Анастасія. Запрошую Настю. Колісник Анастасія. Немає. То хтось... От і Настя біжить, скаже, що дуже цікаві роботи, і вони будуть опубліковані у мережі Facebook групі «Народний рух України» на Тернопільщині. Вітаємо Настю! Молодець! Грамота, грошова премія і книжка В'ячеслава Чорновола. Такою ж грамотою за участь у конкурсі і третє місце в конкурсі «Україна починається з тебе» в номінації «Фотографія» нагороджується Олійник Вікторія, учениця Колиндянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за чудовий фотоколаж з різдвяних свят. Книжка і грошова премія. Дякую. І ще з вашої громади є четверта переможниця, найактивніші представлені переможці саме у вашій громаді. І ми починаємо нагородження саме у вас. Це грамотою нагороджується учениця Колиндянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Гугач Анастасія. За третє місце в конкурсі «Україна починається з тебе» в номінації «Проза». Запрошуємо Настю. Гургач Анастасія. Є? Тоді я хочу подякувати педагогічним колективам, і якщо є хтось з вчителів або директор школи, передати грошову премію, грамоту, книжку для Насті, а також для педагогічних колективів Великочорнокінецької та Колиндянської загальноосвітніх шкіл книги в дарунок. Хочу побажати всім вам міцного здоров'я, всіх Божих щедрот, мирного неба. І щоб барви української землі, які вишиті червоними і чорними хрестами, були тільки веселими, щоб на вашому обличчі сяяли усмішки, щоб наша українська земля нарешті стала мирною. Слава Україні!